Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Ігор Суркіс ухвалив рішення відпустити гравця Динамо Київ, але тільки за 20 мільйонів євро. Шахтар має великі фінансові проблеми. Манчестер звільняє свого тренера. Рома Клаудіо Раньєрі виганяє Артема Довбика зі складу. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Динамо Київ готовий відпустити свого гравця, але тільки за 20 мільйонів євро. Як повідомляють українські ЗМІ, Динамо не проти продати лівого захисника команди Константина Вівчаренко, але тільки у тому випадку, якщо киянам заплатять бажану суму. Вівчаренком зараз активно цікавляться іспанські клуби. Мова йде про середняків чемпіонату, які не проти були підписати гравця молодіжної збірної України. Але проблема в тому, що Вівчаренко нещодавно підписав новий контракт з Динамо до 2028 року, і тепер його клаусула складає 20 мільйонів євро. А іспанці не бажають платити такі великі гроші за гравця Динамо. Схоже, президент киян Ігор Суркіс буде тримати Вівчаренка в Динамо, як і його партнерів Брашка, Вената і Шапаренко, до самого кінця. Чесно кажучи, не досить зрозумілі апетити Динамо. Вівчаренко точно не коштує 20 мільйонів євро при всій повазі до його ігрових характеристик. Дійсно, Константин має величезний талант і в перспективі, на мою думку, може перевершити рівень Віталія Миколенко. Але на даний момент його вартість максимум 7-8 мільйонів з натяжкою, але точно не 20. За такі гроші його просто ніхто не купить. Одна справа, якби Динамо показувало результат в Лізі Чемпіонів чи Лізі Європи, як це було декілька років тому при Луческу, коли дорого продали Миколенко. А друга справа – нинішнє Динамо, яке програє навіть Вікторії та Ференцварошу. З такою трансферною політикою гравці Динамо будуть вічно сидіти в золотій клітці, а потім рано чи пізно просто почнуть деградувати. Це стосується не тільки Вівчаренка, але й Брашка, Михавко, Вената. До прикладу, з тим самим Шапаренко зараз це і відбувається. Футболіст вже давно втратив свій рівень, його треба було продавати на піку, але Суркіс вирішив гнути свою лінію до кінця. Друзі, якщо теж не розумієте трансферну політику Динамо Київ, то ставте лайк цьому відео. Один із головних менеджерів Шахтаря Сергій Палкін заявив, що Шахтар може чекати важкі часи в плані фінансової стабільності. Генеральний директор Шахтаря Сергій Палкін підтвердив, що команді потрібно повернутися до основного етапу Ліги Чемпіонів, щоб зберегти фінансовий баланс. Цитуємо Палкіна. Доходи від Ліги Чемпіонів мають для Шахтаря надважливе значення. Ми повинні регулярно бути в груповому етапі, інакше це вплине на нас дуже сильно. Тому потрібно зробити все, щоб виграти УПЛ, але навіть у цьому випадку будуть матчі кваліфікації. В будь-якому випадку без Ліги Чемпіонів нам буде важко підтримувати високий рівень, сказав Палкін. Нагадаємо, зараз Шахтар пробуває на 3-му місці в УПЛ. Відставання від Динамо Київ, яке знаходиться на першій сходинці, складає 10 балів. При цьому у гірників є гра в запасі. Шахтар останні роки практично жодного разу не пропускав груповий етап Ліги Чемпіонів. Клуб кожного року грає там і отримує за це по 40-50 мільйонів євро. Завдяки цим грошам президент клубу Рінат Ахметов може більше практично не вкладатися в команду. Клуб фактично є самоокупним. Шахтар навіть може дозволити робити собі гучні дорогі трансфери. Якщо ж клуб перестане грати в Лізі Чемпіонів, то всього цього більше не буде, адже навіть перемога в Лізі Європи чи Ліги Конференцій не дає таких грошей, як груповий етап ЛЧ. А враховуючи, що у Ахметова є певні проблеми через руйнування на сході України, то постають великі питання, а чи зможе Шахтар існувати в такому виді далі, чи клубу треба буде скорочувати свій бюджет. Саме тому Шахтар зараз іде в банк, купуючи гравців за божевільні гроші, які повинні окупитися в майбутньому. Шахтар 100% планує виграти наступний чемпіонат, але при певних обставинах бажає навіть поборотися за чемпіонство в цьому році. Хоча, враховуючи відрив від киян, зробити це буде архіважко. Друзі, як ви гадаєте, чи зможе Шахтар виграти УПЛ цього сезону? Напишіть в коментарях, якщо так. Якщо ж вважаєте, що УПЛ виграє Динамо Київ, то просто поставте лайк цьому відео. А тим часом головний тренер Манчестер Юнайтед Рубен Аморім близький до відставки з клубу. Головний тренер МЮ Рубен Аморім заявив, що не боїться бути звільненим з посади головного тренера Червоних Дияволів. Цитуємо коуча. Я знаю, що в такому клубі та під таким тиском ви завжди ризикуєте. Я усвідомлюю це, але це не найбільша моя проблема. Найскладніше у моїй роботі – це поразки, а не звільнення. Я просто хочу вигравати матчі. Я готовий до звільнення, сказав португалець.
Нагадаємо, Рубен Аморім очолив Манчестер Юнайтед в листопаді минулого року. Нині червоні яволи посідають 14-ту сходинку турнірної таблиці АПЛ, маючи в своєму активі 29 турнірних пунктів після 24 зіграних матчів. Раніше також повідомлялося, що боси Манчестера можуть ухвалити кардинальне рішення та звільнити португальця через незадовільні результати клубу. Чесно кажучи, менеджмент Манчестер Юнайтед в чомусь нагадує менеджмент Динамо Київ. В Динамо була легенда Лобановський, який пішов, і після цього в клубі почався колапс. Купа тренерів, жоден з яких не може показати і близько рівня легенди Динамо. Щось схоже відбувається і в МЮ. Після відходу сера Алекса Фергюсона Манчестер Юнайтед перепробував вже десяток спеціалістів, але жоден з них майже не показав результат, за виключенням ситуативних відрізків та титулу Ліги Європи часів Моуріньо. МЮ зараз нагадує потопаючого на кораблі, в якого майже немає шансів на порятунок. І справа тут навіть не в тренері. Аморім – це непоганий спеціаліст, це він довів в Спортінгу, який після відходу тренера посипався та програв майже всі матчі в Лізі Чемпіонів. Але проблема криється в дещо більшому – в керівництві клубу, яке так доуправлялося командою, що скоро МЮ буде боротися за виживання в АПЛ. А що стосується Аморіма, то йому просто треба дати ще певний час, щоб він повноцінно пройшов збори з клубом, зробив гарні трансфери, і тоді, можливо, він зможе хоч якось вивести команду з кризи, як це в свій час зробили Клоп в Ліверпулі та Артета в Арсеналі. Друзі, якщо погоджуєтесь з такою думкою, то поставте лайк цьому відео. Гравець Шахтаря переходить в команду Романа Григорчука. Лівий захисник Віктор Корнієнко перейде в ЛНЗ, повідомляє видання Спорт.ua. З даними джерела, таке рішення ухвалив головний тренер черкаської команди Роман Григорчук за підсумками перегляду. Сторони узгоджують деталі особистої угоди. Очікується, що це буде повноцінний трансфер, а не оренда. Орієнтовно контракт українського захисника з фіолетовим буде розраховано на 1,5 року, до літа 2026-го. Нагадаємо, Корнієнко першу частину сезону провів у оренді Полтавській Ворсклі. Попри те, що угода Ворскли з Шахтарем була розрахована до літа, полтавський клуб більше не розраховує на українця. На мою думку, це дуже потужний трансфер для нинішнього ЛНЗ. Корнієнко – це недооцінений футболіст, який теоретично міг би навіть поборотися за місце в основі Шахтаря. Адже ні Азерові, ні Педріньо особливо не кращі за нього. Так, у Корнієнка були важкі часи, адже він переніс травму, після якої довго приходив до тями. Але все ж таки, на мою думку, Шахтар міг би дати ще один шанс футболісту, хоча б на зборах, а не просто так відмовлятися від гравця з українським паспортом. Втім, Роман Григорчук в ЛНЗ із задоволенням проїтить футболіста і, думаю, зробить з нього сильного гравця рівня збірної України, як це було з гравцями одеського Чорноморця ще 10-12 років тому. Нападник збірної України та Роми Артем Довбек переживає дуже важкі часи в Римі. У неділю 16 лютого проходив матч 25-го туру серії А між Пармою і Ромою, який закінчився перемогою останніх з рахунком 1-0. Вперше за період кар'єри в Ромі український нападник Артем Довбек провів весь матч на лаві запасних. Раніше, якщо українець був у заявці на матч, то він завжди з'являвся на полі. Але не в цьому випадку. Це вже не перший матч Роми, коли Довбек розпочинає гру з лави запасних, а замість нього грає нападник Шумрудов. Схоже, гравець поступово втрачає довіру головного наставника Клаудіо Раньєрі, а тому отримає все менше і менше ігрової практики. Ще один варіант – це просто ушкодження гравця, про яке повідомлялося нещодавно, але проблема в тому, що сам Довбек спростував цю інформацію, а отже зі здоров'ям у нього все гаразд. І головна причина, по якій він не грає – це особисте ігрове рішення тренера. І якщо так піде надалі, то влітку Довбеку треба буде серйозно розглядати варіант переходу в іншу команду, адже так далі продовжуватися не може. Хоча ще з самого початку його трансфер в Рому виглядав як велика авантюра. І як ми бачимо, поки результат цієї авантюри негативний як для самого Довбека, так і для всього українського футболу. Друзі, якщо теж вважаєте, що Довбеку не треба було зв'язуватися з Ромою та переходити в цей клуб, то поставте лайк цьому відео. А також не забудьте підписатися на канал. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!